Власенко. Слухаю вас, назовите, кто вы? Моя фамилия Власенко. Кажется, был ваш. Да. Да. Моя фамилия Власенко, зовут Анатолий Григорьевич. Вот. Я представник группы компании «СЕА». Я до вас приходив з питання такого, таке я нагадаю, просто що людей багато у вас ходить. Державний виконавець подавав вам два подання в межах виконавчого провадження. До суду. Так, до суду. До суду. Про заборону виїзду посадовим особам Боржника і такий тістопас, приватне акціонерне товариство, щодо заборони виїзду за межі України. І я залучав туди свою заяву про те, щоб мене залучили в якості третьої особи. Справа в тому, що одне, там подавалось два подання на різні прізвища. Одне подання... Це державний виконавця? Так, да, державний виконавця на дві особи подавалось. Дві посадові посади. Я зрозумів. Одне, одна попала до судді Декаленка, вторая до судді Зарицької. Я зараз хочу зразу провести межу. Я не обговорюю винесення рішення по суді. Скажу, обидва судді відмовили. Мене це не цікавить. Мене цікавить дещо інше. Справа в тому, що суддя Декаленко, виносячи свою ухвалу про відмову, значить, в ній зазначив, вона, суддя вона. Ну, я не знаю, жінка вона чи я її не бачив. От. Ось ця ухвала. Що ця ухвала підлягає оскарженню в апеляційному суді. Бачу. Значить, це ухвала винесена відносно прізвища здається Буряк, так? Дубаса. Ну, це тут державний виконавець. А, державний виконавець. Боржник, державне підприємство. Тут в резолютивній частині я не бачу. Боже, тут там ось. Боржник, приватне підприємство. Стосовно Буряк. Два прізвища. Буряк і... По тексту. Буряка. Буряка, да. Буряка. Посилання в рішенні проводити. Тобто в ухвалі. Да. Я його обжалував в апеляційному порядку, це рішення. Інша справа, яка потрапила до судді Завіцької. От. Вона також відмовила, але в своїй ухвалі суддя Завіцька зазначила, що її ухвала чомусь оскарженню не підлягає. Ви хочете... Мене це здивувало. Хорошо. Я знаю, як я в країні живу. Мені дуже здивувався. Я все-таки подаю апеляційну скаргу. Апеляційна скарга, я сплачу судовий збір, все. От. І апеляційна скарга, ось вона ухвала судді Зарізької, яка мені її повернула. Вище з матеріалами моєї апеляційної скарги, мотивуючи це тим, ви ще зверніть увагу, як вона друкована, і так і з нею прочитати. Чи не навмисно це зроблено? Невже в усьому суді не можна розблокувати нормально, читаю? По-різному буває. Буває так, що є затримки, пов'язані з забезпеченням картриджами, їхньою якістю. Бачите, значить. І вона повертає, мотивуючи тим, що ухвала суду не підлягає апеляційному оскарженню, і моя апеляційна скарга вона повертає. Мене здивувало. Два подання по одній і тій ж юридичній особі, тільки різні прізвища. О, Буряк і, по-моєму, там Шинкаленко якось. Нестерук. Значить, по Буряку підлягає апеляційному оскарженню, по Нестеруку не підлягає. Хорошо. Я тоді став чекати, чим все це закінчиться. Значить, сьогодні апеляційний суд
розглянув першу апеляційну скаргу. І прийняв її до розгляду і розглянув. Справа в тому, що це вказує на те, що все-таки ця апеляція, апеляційна скарга, підлягає розгляду в апеляційному порядку. Тому що якщо б вона не підлягала, якщо б вірити і надалі. Ну, ви хочете від мене, щоб я сказав вам, я трактувати закон не буду. Справа в тому, що апеляційний суд сьогодні все цей закон розтрактував. Ну, так... І він справу, апеляційну справу за скаргою, за моєю скаргою на ухвалу судді Дикаленка розглянув. Тому я звертаюся до вас як до голови суду, тому що я в коридорі спілкувався з суддею Зеліцькою, вона мені говорила, я поверну, і надалі буду повертати. І що мені робити? Якщо вона, все це питання все-таки підлягає оскарженню в апеляційному порядку, тому що апеляційний суд надав цьому оцінку. Тому я звертаюсь до вас, як до голови суду, щоб ви якось втрутились у цей процес і припинили це безглуздя. Ось, будь ласка. Ваша честь. Сьогоднішній дата. Доказ того, це вступна резолютивна, доказ того, що ця апеляційна скарга підлягає оскарженню в апеляційному порядку. Що ви мені порадите? Ну, ситуація, як суддею Зарицькою прийнято рішення. Прийнято рішення. Повернення апеляційної скарги? Коли да. Це воно не оскаржується? Ухвала про повернення? Прийнято рішення. Тому... Я не можу його оскаржити? Я подаю апеляцію? Ну, ви ж мене запитали. Хорошо. Давайте так. Тому ситуацію я бачу в тому, що вам тоді, напевне, треба надати цю апеляційну скаргу, подати відповідну переписку по цій справі, щоб вона якось до нас повернулась. І в такому випадку. В такому випадку, оскільки дійсно виникає тлумачення і все інше, напевне, будемо виходити з того, що вашу апеляційну скаргу направити до суду апеляційної інстанції, нехай не висловлюється. От в такому вигляді вона повернулася. Що я зараз можу зробити? Ну, ви... Щоб залишити її в суді, в канцелярії. Мене зараз зіймуть прийняти, мені треба якусь супровідну дописати, чи що дописати? Ну, напевно. Повторно направляю вам і прикластися цю ухвалу. Ну, напевно, якісь бачення своє. Я ж буду вам пояснювати чи давати якісь консультації, як це діяти. І в такому випадку приймемо таке рішення, якщо виникають питання, виникають. Я за те, що якщо виникають якісь різні тлумачення, підходи чи інші, є процедура тільки одна. Це відповідне оскарження її і прийняття рішення. Справа в тому, що всіда, в усіх судах, во всі времена ще царя Гороха, повернення апеляційної скарги завжди оскаржувалося. Хай вже апеляційний суд скаже, а підлягало воно апеляційне оскарження? Тут теж неоднозначний підхід через те, що от суддя, я бачу, посилалась на норми, які регламентують статтею 293, які ухвали чи рішення оскаржуються в апеляційному порядку. Так, написано, у 24 прим. 1 написано, що ухвали щодо
заборони виїзду за межі України. Тут виходить така колізія, як вийшла з бувшим губернатором Дніпропетровської області, коли задали питання щодо заборони у нас в Україні двойного гражданства. У нього казалось тройне гражданство – України, Кіпра і Ізраїля. Я говорю, так да, заборонено двойне, а тройне ж не заборонено. В законі написано. Ні, то не було, туди, якщо це рішення, ви розкажете, давайте подивимося, що ви розкажете. Ви розказували. Рішення? По суті. Поновити мені. Скасувати ухвалу, відмовлено задоволення подана державної служби до виконання рішення відмови постанови ухвали, яку задовго задоволення державної обов'язки. Це я скажу цю ухвалу, яка вона каже, що оскарження не підлягає. І ця також оскарження не підлягає. У судді Декаленка ухвала про відмову. Я не розглядаю. Я розумію, що оскарження. Ви мене запитали, як в цій ситуації. Я бачу один із виходів. Це те, що ви відповідно направляєте цього порядку, наполягаєте на направленні до апеляційного суду, і ми тоді будемо вирішувати питання про направлені апеляційної скарги з відповідними додатками. А справа залишилася, що вам не повернули? Ні, це ваша апеляційна скарга. Будемо вирішувати питання про направлені в апеляцію. Якщо ми прийняли до висновку, що процедуру на це треба зробити, мені направити поштою чи направити зараз? Оставлю кошелярі. Ви можете відповідно якимось чином цей документ повинен зайти. Ви можете зараз взяти аркуш паперу, відповідно додати, написати відповідну заяву, додати ці документи і направити. І здати в канцелярію. Або направити. Щоб ви не витрачали час. Ну, направити. А не вийде, що з канцелярії вона 5-5 піде до судді Зарицької, суддя Зарицької знову мені поверне, і це буде до кінця. Ну, ситуація, ми подивимось, що відбувалося, вивчимо це питання, як воно відбувалося, чи була дотримана процедура, будемо вже дивитися. Виключити нічого не можна, але ви ж сказали, я відобразив ваше звернення, відобразив, що воно прийде, воно почту піде, будемо дивитися. Скажіть, будь ласка, от два однакових подання. Суддя виносить одне рішення, ну, якби, що можна оскаржити, друге, суддя в ухвалі вказує, що не можна оскаржувати. Ну, суддя ж теж несе відповідальність кримінальну за постанови, рішення, ухвали. Тут не стоїть так питання? Може суддя навмисно, має умисел якийсь? Ситуація яка? Я не є начальником судді. Суддя несе відповідальність дисциплінарну і кримінальну, якщо в її діях є ознаки, склад кримінального правопорушення. Але це не моя компетенція, а компетенція інших органів, які наділені Конституцією і законами цього права. Я можу лише вчиняти дисциплінарні дії щодо дії апарату суду. Судді незалежні, підкоряються закону, несуть за це відповідальність і не переді мною. Я обов'язково звернувся до, зараз не вища кваліфікація, а вища рада правосуддя, так? Да? Ну, судді, я не знаю. Справа в тому, що чому я змушений звернутися до вас, оскільки суддею Зарицькою штучно була створена перепона. І я цю перепону перестрибнути не міг. Я намагався з нею поспілкуватись, але вона сказала в коридорі, так як мене не допустили до неї помічник кабінет, сказала тільки в судовому засіданні. В судовому засіданні вона мене не запросила. Навіть не повідомила про неї під час розгляду справи. Може, тут є прямий умисел? Зараз. Я тоді змушений звернутися до вас, оскільки в мене є аналогічний прецедент по цьому самому поданні, по цьому самому підприємству, але стосовно іншої посадової особи з іншим прізвищем. Все решта один к одному. І інший суддя виніс рішення, хай це відмовлено по суті. Це я цього не трогаю. О, я згоден з тим, що відмовлено по суті. Там дійсно суд указав на недоліки цього. Декаленко указав своє рішення на недоліки. Вона? Ну, вона. На недоліки державного виконавця. І це мій козир буде указати. Але Декаленко вказала, що ухвала скажується, і апеляційний суд сьогодні розглянув, це ще раз підтвердив правильність цього шляху. Суддя Зарицька, ухвала її винесена, оскарження не підлягає, подаю апеляцію, повертає
ухвала про повернення скарженню не підлягає, я їй сьогодні показую цю рішення апеляційного суду. Ну і що я все одно буду повертати? Ну апеляційний суд же ж виніс рішення, отже, дивіться, ну, така сама справа скаже, я все одно буду повертати. Ні, давайте так. А позов по суті розглядається, чи це на стадії виконання? На стадії виконання. Рішення. Зараз позову пов'язано із якимись відносинами немає. Немає. Це виключно вже є прийняте рішення, воно на стадії виконання. Воно прийняте державний виконавець, ну, господарський суд. Да. Воно виконується і в процесі виконання звертається в державний виконавець. Так, да, справа в тому, що для виконання цього рішення у господарського виконавця замало ну, можливостей. Я зрозумів. Оскільки... Тому. Ось давайте так. Ви, я зрозумів, що ви висловлюєте. Ви можете таким чином діяти. Оскільки ваша честь. Ну, я вникати в суд не маю права. Ні, ми це розуміємо. Я розумію, я в суд не буду вас вводити, я отут. Речі, у мене теж слухається за рідкою справа. Я думаю, в наступному засіданні я її буду заявляти справа відвід тому, і наведу. Справа в тому, що ситуація яка? Мене дивують той аргумент. Відвід. Не просто заявляється, що мені не подобається суддя. Ну, я обґрунтую. Відвід заявляється лише з передбаченим законом підстав. І відвід розглядає в цивільному процесі сам суддя. Так, да, я знаю. Ми заявляли її відвід, то вона відхилила. Справа в тому, що мене дуже здивувала аргумент судді Зарізької, яка вона послалась на те, що господарський суд в своєму наказі не вказав, щоб обмежити директора виїзді. Ну, вибачте, ну, я навіть не знаю, як це коментувати. Я не коментую рішення судді, не маю права це коментувати. Як це так? Господарський суд не розглядає це питання, яким чином державну виконавцю виконувати? На це є. Я говорю, те, що так відноситься до моїх компетенцій, я пояснюю. Оце фото офісу. Де знаходиться оце боржове підприємство, тісто пас. Ну я ж не. Мені нема підстав не вірити, вам нічого не говорить. А саме цікаве в тому, що керівник цього підприємства, він один на цьому підприємстві, лише директор, не керув. Немає жодної жодного найманого працівника і жодних основних засобів. Він за 2015 рік сам умудрився витратити, це згідно податкової звітності, 76 мільйонів гривень, 58 з яких чистий збиток. О, як він працює. Ну, я ж не вибачаю. Ваша честь, я хотів би залишити стосовно цього питання отаку скаргу на безпідставне повернення апеляційної скарги та створення штучної тяганини з її направленням до суду апеляційної інстанції. Будь ласка, якщо ваша ласка прийміть, а мені ж відміточку на мене прийміть. Ну, ситуація яка? Я пишу секретарю зареєструвати. Це на моєму примірнику ви пишете. Це а що, у вас були різні? Так, да, ну це просто так, да, на черновиках це не прийняте, на черновиках. Ну так а для чого ви даєте ваш? Я думав, що для тих. А це ось чистовік, це ваш. Це. Дякую за увагу. До побачення. До побачення.